Три роки тому саме на цій площі розпочався Івано-Франківський Євромайдан. На мирну акцію вийшли всього декілька десятків активістів. Однак вже невдовзі все переросло у багатотисячні мітинги. Патріотичні гасла, запах диму і відчуття єдності. Івано-Франківець Михайло Джугола – один з перших, хто тоді опівночі прийшов на Вічовий Майдан. Адже почув, що по всій країні люди вирушають на центральні площі міст. Спочатку сприймав це як одну зі студентських акцій протесту. Однак згодом зрозумів весь масштаб. Про свою участь у революції не шкодує. Сподівання виправдовується. Ну, тобто, я сторонник тої позиції, що зробити революцію – це тільки маленький початковий крок. Далі дуже багато роботи, і ми її робимо. Ну, тобто, протягом 3 років я бачу якісні і позитивні зміни. Ну, помимо того, я розумію, що ці зміни будуть робитися ще не один рік, і треба буде докласти дуже багато зусиль до цього. Тетяна Василик пригадує, це була юнацька романтика, максималізм і відчуття причетності до всього, що відбувається. Адже не хотілося, щоб хтось чужий насаджував свої рішення. Про ризики тоді навіть не замислювалися. Однак, запевняє, всі ті події були недаремними. Я для себе це сприймаю як якусь точку відліку і якийсь конкретний важливий спогад, до якого періодично треба повертатися, щоб зрозуміти, чи ти зараз, сьогодні робиш правильно, та? Чи ти правильно живеш, чи ти правильно рухаєшся. І це якась така моральна перевірка тебе, чи не даремно це все робилось. Втім, з такою думкою погоджуються не всі. Окремі івано-франківці встигли добряче розчаруватися після Майдану. Та все ж дехто констатує, блискавичних змін було годі й сподіватися. Тож вірять, прогрес хоч і поступово, але відбувається. Я думаю, що багато обіцяли і багато людей загинуло, особливо молодих людей, за якісь зміни, щоб навіть це саме, що ми попали в Євросоюз, безвізовий режим, і нам обіцяють, і всі надіються, чекають, а ніяких змін немає. Звичайно, очікування не справдились. І, мабуть, всі в цьому дуже розчаровані, але добре, що цей Майдан був, бо він, можливо, приніс людям якісь зміни, і то, до чого вони мають йти далі. Ну, що на даний час, що можна міняти? Я думаю, що кожна людина повинна щось робити мінімальне від себе, щоб міняти ситуацію в країні. Тому що, якщо таких масових змін, напевно, не буде. Можливо, буде з часом, коли наші діти все поміняють. Прогрес не буває такий, як дуже швидко, як вам, нам хочеться і вам, напевне. Так що поступ має бути потрошки. Та попри те, чи були виправдані сподівання, Євромайдан став однією з найвагоміших подій незалежної України. І його уроки та наслідки вже надійно закарбовані в історію держави. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.